Цим рішні смирені і припадем покаяння з уші з глибини душевнея. Владичице, помози в милосердувавши надни, почтися, як висипаємо від множества гріху. Не отрати рам твоїших, тебе, бо єдину заступницю іма. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віковами. Не чи же народиться сили твоєї, але волати мене достойні, а ще бо небе ти пристояла, молящися за, хто би нас ізбавило то лики. Боже, би нас охранив до нині свободні, не уступимо тебе, владичице, твоя бороби спасаєш і присносся, кія біди, єдина благословена. Вонь мій мир всім премудро зупнім, пом'яну ім'я.
Слыши, чивыши, преклоны ухо Твое, помяну имя. Господа, помолимся. Господи, помилуй. Яко святися, Боже наш, і святих почуваєш, Тебі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині пресно і во віки віков. Хвалите Бога, святих Його, хвалите от ожидання сили Його. Всякого сподобатися нам слышання святого Євангелія, миром Господа Бога молім. Господи, спроси, услышим святой Евангелия, от Луки святой Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вони мим, вони оставши Мар'ям, іде в горнє суштані в город Юду, і внайде в дом Захарій, не цілувай Лазавет. І бис, як услышу Єлазавет, цілувані Мар'є, но взирася младенець в чреві я. І сповнився Духа Святий, Єлизавета його запила сим велім, рече, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева твого, і откуда мені сіде прийде мати Господа мого ко мені. Себо, якоби зглас цілування твої в уші моє, я взираше младенець радушим у чреві моє, і блажена вірувавши я, яко буде совершення ловолоном її до Господа, і рече Марія, величе душа моя, Господи, узрадуйся, Дух мій, Бозі, спаси мої, яко призри на смирення раби своєї, я себутнені блажат мій всі роди, яко садури мені величе, сині свято ім'я Його, прибиже Мар'єм з нею, котри місяці, і возвратився в дом свой. Пресвятая Діва Марія, Богородице, всемилостива, я радуюся і спаси на тя убиваючих. О, Маріє, Мати Божа, Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси на тя убиваючих. Предвічний любови, радуйся і спаси на тя уповаючи. О, Маріє, Мати Божа, молися за нас. Мати Божія благодати, радуйся і спаси на тя уповаючи. О, страшно зачатая, радуйся і спаси на тя уповаючи. О, Маріє, Мати Божа,
червими світліша, я радуйся і спаси на тя оповающе. Серафимо славніша, я радуйся і спаси на тя оповающе. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, голубиця нескверна, я радуйся і спаси на тя оповающе. Світи нетліні, я радуйся і спаси на тя оповающе. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, добре діво, благодопитательнице, радуйся і спаси на тя оповающе. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, покрови міру ширше облака, радуйся і спаси на тя оповающе. Судів малені є, радуйся і спаси на тя оповающе. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, плачучих утішенні є, радуйся і спаси на тя оповающе. Грішнику прибіжище, радуйся, спаси на тя оповающе. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, ходатайце, Господи, твоїм нас не оставляюще, я радуйся, спаси на тя оповающе. Єдина чиста і благословенна, я радуйся, спаси на тя оповающе. Царице України, маю царице миру, радуйся і спаси на тя оповающе. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх молившися блага. Прибігаючи со вірою,
Иного нема мережника Бога. Біда і скорби присно ізбавлення, обременені гріхи многими, мати Бога вишня, тим же ти припадає, і збави от всякого обстояння раби. Пом'яну ім'я Твоє во всяцім роді, роді, всі скорбящі раду, і обидими заступниця, і очувши питательниця, странним утіше. Обниця же старости, мати Бога вишня, ти єси пречистая, поштися і молимся, спастися рабо. Слышить чивиш і приклони ухо Твоє, радуйся, пречиста Діво, радуйся, чесний скрите царя Христа, радуйся, прозячая гроста. Двери небесна і неопалима, як купино, радуйся всемірний світе, радуйся всіх радосте, радуйся вірних спасені. Радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владиця. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Божественная трапезою.
радуйся всі губовані. Згадай, Сина Властива, Діво Марія, що від віків нечувано, щоб ти залишила того, хто під твою опіку прибігав, у тебе помочі благав, твоєго заступництва просив, оживлений таким довір'ям, приходжу до тебе і припадаю, як грішник, і каючись моїх гріхів, прошу тебе, о мати предвічного слова, не погорди моїми словами, але й послухай ласкаво, і вислухай, амінь. Умилосердися, навіша мати, на тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку. Помолімося за Святішого Отця Папу Римського, за єпископів, священників, за всіх вірних, за всіх людей доброї волі, Богородице Діво. Радуйся, обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева твоєго. Яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Помолімося за з'єднання всіх християн під проводом Христового намісника, наслідника святого апостола Петра, Богородице Діво, радуйся, обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева твоєго. Яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Молімося за нашу багатостраждальну батьківщину Україну, яка зараз потопає в вогні війни. Молімося в першу чергу о ласку спільної молитви, ласку перепрошення Бога, ласку навернення. Молімося ласку де ласку покаяння, щоб ми могли всі спільно в молитві, надіючись на Божу допомогу, прощення, виблагати ту ласку, щоб ми перемогли то зло, яке лізе на нашу державу, нашу землю, і відкинули це зло, і спільній молитві, щоб ми тріумфували і дякували Богові за ласку допомоги, ласку нашого спасіння. Молімося також за наших воїнів, особливо тих, які вписані тут, наших хлопців, які тут вписані, за всіх воїнів, які є на передовій, які готуються до битви. Молімося, що Мати Божа їх опікувала ще ними, захистила їх від ворожої кулі, щоб щасливо вернулися додому, до своїх родин, батьків, дітей, жінок. Молімося за рани, ласку оздоровлення, за полонене освободження. Молімося також за наше керівництво, щоб мало мудрість і мужність Давида, щоб могло керувати добре тим народом, і щоб та мужність була тривалою аж до кінця, до перемоги. Молімося також за лікарів, за волонтерів, за біженців, за всіх людей, які спричинені до того, що спричиняються до того, щоб була спільна перемога, за тих, які постраждали, щоб Мати Божа огорнула їх своєю опікою і скріпила в їхньому горі терпіння. Молімося, щоб чим скоріше настав мир і спокій на нашій землі. Богородице Діво, радуйся. Молімося і з'єднаємося з непорочним серцем Марії, Мати Божа Фатімі, казала, помагайте мені рятувати світ, особливо моліться за навернення грішників, тому молимося за навернення грішників і в наших родинах, в нашому народі, особливо за наших сусідів, які пішли на нас війною, щоб отримали ласку пам'ятання, щоб навернулися, розкаялися за свої гріхи. Молимося, Мати Божа, допоможи нам, причинися до того, щоб найбільші грішники навернулися і розкаялися. Богородице Діво, радуйся. Обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева твоє. Яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Молімося за добрі святі покликання до стану священичого і монашого, ласку витривання в доброму для духовенства, для вірних, Богородиці Діво, радуйся. Обрадуванна
і благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева Твоїх. Яко родила Єси Христа, Спаса і Збавителя душі. Молімося, маємо кожне своє намірення, також особисте на цей місяць травень. Мати Божа, вислухай кожного благання, уділи тих глаз, які потребують. Особливо молимося за нашу молодь, за дітей, за їхнє майбутнє, щоб батьки були тим добрим прикладом, особливо в родинах, щоб дітей формували в любові до Пречистої Діви Марії, до церкви, до свого народу, щоб була спільна молитва, святе письмо, читання, і щоб так наша молодь формувалася на добрих християн. Молімося також за благословення для нашої праці, особливо праці наших рук, полів, садів, щоб Бог поблагословив, щоб ми були забезпечені, надіялися на працю своїх рук. Молімося за всі потрібні ласки, особливо молімося за тріумф слави непорочного серця Матері Божої по цілому світі, особливо в Росії. Богородице, Діво, радуйся. Я Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах і благословенна. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молимтеся, услиши і помилуй. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Єще молимся, Єже, зупинитися, граду сему і святому храму сему, всякому граду. Весь її страні, от глада губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашестя, неплеменних і межди особної брані. Єже милости убити, благо применительному, благому чоловіку, любимому Богу нашому, і утратити весь гнів Твой на недвижащийся, і збавити нас надлежащого праведного своє прощення, і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слишений Боже, Спасителю наше повання, усім концям землі, суші, море далече, і милостиве, милостиве буде владико рісих наших і помилини. Милостиве, бо чоловіку любить Бог, і все тобі славу силаєм, у Твій Сину, Святому Духу, нині присни во віки віков. Премудрость. Слава Господня на тебе, сіялику й нині веселися Сіоне, ти же чиста, як красуйся, Богородице, востаннє рождества Твоє. Слава тобі, Христе Боже, упование наше, слава тобі. Христос воскресе із мертвих смертю, смерть попра. Ісусе, Боже, живо, дарував, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христос воскресе з мертвих смертю, смерть поправи, суші, воробі живо дарував істини, Бог наш.
Молитва ми пречистої своєї матері, непорочно зачатої все Діви Марії, Сариці Майя, святого пушника Йосифа, святих славниця хвана апостол, преподобний богоносного теж наших, святого священомученика Йосифа та архієпископа Полочкого і всіх святих, помилити спаси нас, яко благ і чоловіку любить. Молитва по свята людського роду непорочному серчі Марії, 190 сторінка. Цариці Святої Вервиці, помічниці вірних, прибіжище людського роду, переможниці в усіх боях за Божу справу, покірно припадаючи до Твого престолу, ми певні, гаємо Твого милосердя та одержимо ласки і потрібні поміч у цих нещастях, не за свої заслуги, які ми не можемо похвалитися, але з безконечної доброти Твого материнського серця. Ми Тобі, Твоєму непорочному серцю, у ці трагічні часи історії людства повіряємо, віддаємо і посвячуємо не тільки Святу Церкву, містичне тіло Твого Сина, що страждає і кровоточиться у стількох членах тяжкими і різними способами, а й увесь світ роздертий жорстокими боями, а розпалений пожежою ненависти жертву власного безправ'я. Нехай зворушить Тебе всі ті матеріальні і моральні руїни, ті всі болі і страждання матерів, батьків, подругів, братів і невинних дітей. Скільки скошених у самому розквіті життя, скільки тіл покалічених у стількох гидких душогубствах, стільки душ мучених і конаючих у небезпеці вічної загибелі. Ти мати милосердя, виєднай у Бога миру, випроси передусім тих ласк, що можуть одну мить навернути людські серця ласк, що готують і приносять і запевняють мир. Царице миру, молися за нас і дай нам воюючому світові мир, за яким так тужать народи, а мир побудований на правді, справедливості і любові. Дай світові мир, мир зброї, мир душ, щоб у тихомирному світі поширилося Боже царство. Заопікуйся невірними і тими, що ще не перебувають, і тими, що ще перебувають у тіні смерті, щоб для них зійшло сонце правди, так, щоб вони разом із нами могли заспівати їм єдиному Спасителю світу, слава на висотах Богу і на землі мир в людях благовоління. Народам відлучених через помилки і занепад, а перш за все тим, які мають до Тебе особливішу набожність, яких немає дому, де би не зберігалися у Твоїй славній ікони, а може сьогодні захований до кращих часів. Дай мир, допровадь їх усіх до однієї вівчарні Христової, під одним правдивим пастирем. Дай мир, Марія, і повну свободу Святій Церкві. Спини вплив новітнього поганства, цілком відданого матерії, розпали серед вірних любов до чистоти, практику християнського життя і апостольську ревність, щоб народи вірні Богові зростали заслугами і численно. Церква і увесь людський рід були посвячені найсвятішому серцю Твого Сина для того, щоб Пресвяте Серце було знаком і запорукою перемоги і спасіння, бо ж тільки в ньому вся наша надія. Нині посвячуємо себе назавжди Тобі, матінко наша, Твоєму непорочному серцю, і благаємо Тебе, Марія, щоб Твоя любов і Твоя опіка присколила тріумф Божого Царства, а всі народи, примирені між собою з Богом, назвали Тебе благословенною і заспівали. З Тобою від краю до краю світу величає душа моя Господа. Цей гімн хвали, любові, вдячності, Христовому серцю, що в ньому єдиному можна знайти правдиве життя і мир. Царице миру, молися за нас. Царице миру, молися. Царице миру, молися. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий. Помилуй
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. От повітря, глада, вогня і війни, збави нас, Господи. Повітря, глада, вогня і війни, збави нас, Господи. Наглий, несподіваний, я смерти, сохрани нас, о Господи. От наглий, несподіваний, я смерти, сохрани Тебе, Бога, просим, услиши нас, Господи. Грішні Тебе, Бога, просим, услиши нас, Господи. Тебе, Бога, просим, прости нам, о Господи. Грішні Тебе, Бога, просим, прости нам, о Господи. Тебе, Бога, просим, помилуй нас, Господи. Грішні Тебе, Бога, просим, помилуй нас, Господи. О Ісусе, о Ісусе, Ісусе, Сине Бога Вишнього, умилосердися над нами. Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сине Бога Вишнього, умилосердися. О Маріє, о Маріє, царице Майя, причинися за нами. О Маріє, о Маріє, о Маріє, царице Майя, причини за нас. О святий, о себе покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога о нас грішних. О святий, о себе покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога о нас грішних. О святий архістратиже Михаїле і всі небесні сили, моліть Бога о нас грішних. Святий архістратиже Михаїле і всі небесні сили, моліть Бога о нас грішних. О святі
Єпископіти Фатімські, Франциско, Іакин та молить Бога о нас грішних. О, святі діти Фатімські, Франциско, Іакин та молить Бога о нас грішних. Святий священомученику Христові Йосафате, моли Бога, о нас грішних. Святий священомученику Христові Йосафате, о, святі блаженні українського народу, моліть Бога о нас грішних. О, святі блаженні українського народу, ясна Марія, радісна земна, Марія, син ти нам помій, любимо тебе, Марія, слава. Yeah.
Thank you.
спасе люди Господи. О, святий наш Йосиф.
Sure.